Привіт, друзі, на зв'язку фартовий колекціонер. Нарешті приїхала посилочка з Національного банку. Сайт інтернет-магазину Національного банку з'явились монетки. Зараз подивимось, як вони відправляють. Кропка нової пошти і опис. Я отримав ось ці монетки по таких цінах. Давайте глянемо, як їх запакувала нова пошта та Національний банк. Колекційний ножичок. Тема Єгипту, бачите, мені близька. Я люблю. Бував, мабуть, хтось з вас, можливо, навіть бачив випуск з Єгипту, там, де ми заходили в музей. Так, ну що, готові? Дивимось. Запаковка. Це у нас дві монетки, бачите, вони ось так запаковані. В принципі, оцей скотч, мені здається, зайвий. Можна було його, якби так нічого не пробити, не використовувати. В цілому... Що скажу, дуже красиво, упаковка вже мене зустрічає, бачимо якість, як ніяких подряпин, українська мова, наша мова, бачите, ой, дуже красива монетка, літери у нас тут, вже багато хто її, мабуть, отримав і вже й продав. Хто не встиг купити на сайті Національного банку, в магазині можна зайти на Violeti, і тут багато українських монет на продаж. Ну, я думаю, я в колекцію візьму собі, це 5 гривень. У неї характеристики 75 тисяч, доволі великий тираж саме цієї монетки, номінал 5 гривень, нізільбер 16,5 грамів, як бачимо. В цілому дуже прикольна, сучасна, стильна монетка, 23-й рік. Далі у нас ось ця монета 5 гривень. Бачимо, який красивий тризуб. Давайте я покажу, щоб ви змогли побачити. Така є, супер. Який я взяв футляр для от якоїсь зі своїх монет. Це для срібної монетки. Я взагалі подумав, що можна хоч якусь монетку туди розмістити, яка підійде по розміру. Дивіться. Красивий футляр, такий доволі прикольний та недорогий. Обійшовся всього 122 гривні. Я думаю, я знайду, яку монетку туди покласти. Дякую, що дивитесь. Друзі, не забувайте донатити. Дуже попрошу вас підтримати збір для 93-ї бригади. Хлопцям дуже-дуже потрібна машина, дуже потрібен автомобіль для евакуації. Давайте посиланечко я залишу в описі. Давайте підтримаємо, спробуємо зібрати. Пишуть на зв'язку з хлопцями постійно, кожна гривня важлива, і дякую вам всім, хто донатить. Слава Україні, до зустрічі в нових відео!